Майстришин Андрій, банда Open Games, категорія Scale, перший конкурс. Так, йдемо до грифа. На платки? До грифа спочатку. Гриф 20. Так, гриф є, десятка. Бліни 10. З іншого боку. Блін 10. І гриф знову 20. Так, висота тумби. Тумби 60. Накладки. Накладки. І турнік без пластиря. 0 калорій на греблі. Так. Є 0 калорій. Угу. Йдемо на це. Я знімаю собі цю. Готовий? Так, я піду подивлюсь, що там є сігалка. Так. 10, 9, 5, 4, 3, 2,
80 калорій. Пол штуки ноги до перекладин, тумба. Не спіши, в одному темпі. Давай, не стій. Один темп тримай. Чотири. Шість. Останній. Добре. Давай, так. Без довгих пауз, давай. Треба покращити, давай. Андрюк, давай, терпи. Піднімай, піднімай. Досить, Андрюк. Давай, 5, 4, 3, 2, 1. Андрюк, бери. Немає часу, давай! Добре, добре! Починай, починай! Потерпи! Нести, це все час. Виходись на максимум, давай. Потім будеш гордитися собою, доводи себе до ручки, давай. Давай. Давай, дружище, давай. Вже, Андрюк, вже. Перших пару повторень вже почитай. Прямо зараз. Давай, терпи, терпи. Піднімай. Андрюха, терпи. Давай, піднімай. Розганяй ножками. П'ять раз. П'ять, чотири, три, два, один. Взяв. Давай, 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 давай. Піднімай. П'ять, чотири, три, два, один, підход. Андрюха, треба терпіти, давай, поки що темп такий попереднього разу. Кінці треба терпіти, давай. Чотири рази, три, давай, давай. Два рази. Ще один, є. Ще раз, одразу, без пауз, дружище, давай. Можеш, можеш, п'ять, чотири, три, давай, два, давай, один, запригнув. Поки робиш, не важко.
Один, ще якусь частину. Давай, вже. Не стій попросту, давай. 5 раз. 4. 3 ще. 2 рази. Ще один. Є. Пішли далі, пішли далі. Зразу, в одному. Давай. Терпи. Добре, давай. Не розмовляй. Просто працюй. Давай. Терпи. 10. Андрій, без пауз. Сходиш. Терпи, дружище, терпи, давай. Андрюха, без пауз. Давай. Запирайся, Суліна. Поїхав. Не зупиняйся, не думай про це. Давай. Ще. Терпи, давай. Ще раз. 4:30 до кінця. Є шанс закрити більше поштовхів, ніж попереднього разу. Вже. Але вже треба працювати, не здавайся. Підійшли до двадцятки. 3, 2, 1, підйом. Вже. Раз. Терпи на максимум. 2, ще. 3, терпіти. 4, не кидай, не думай кидати. Ще можеш, до 8 давай. Ще! Давай! Добре. 5, 4, 3, 2, 1, 6 треба зробити, підходь! Вже, Андрюха, вже! Ти робиш на результат, терпи! 5 раз ще! Не здаватися, 4, терпи! 3 рази, можеш! Ще 2, не кидай! Ще 1! Добре! Хороший темп! Дуже хороший, головне тут терпіти! 5, 4, 3, 2, 1, давай, підходь. Фінальні 6 раз, давай. Піднімай вже, не стій, не вирівнюй її. Давай. Андрюха, терпи, давай. Бери її. Раз, давай. 4 рази ще, не кидати. Андрій. Бери вже. Давай, пройобуєш час, давай бери її. 2 рази ще. Ще один. Є! Одразу на турнік, 10-5-5, одразу вже, без пауз, вже десяточку закриваєш. Терпіти! Терпи! Давай ще! Не скидай, не спригувати! Давай, 2 рази ще! Ще раз! Добре. Давай, 5, 4, 3, 2. Один ще п'ятьорик, 2,5, Андрюха, 2,5, давай! Давай! Вже! 4 рази ще, 3, 2 рази, ще раз. Добре. 5, 4, 3, 2, 1, вже, давай! Не здавайся, давай! Добре. 3, ще 2 рази, 4, ще раз. На тумбу одразу, без пауз, не зупинятися мені. Вже стрибай. Остання тумба, давай. 20 стрибків всього-навсього, потерпи. Не збавляти темп, не думай про це. Думай тільки про поштовхи, максимум їх закрити. Терпи. Красава, Андрюха, красава, не зупинятися. Не здаватися. Ще. Добре, один темп, без пауз. Давай. 90 секунд. Давай, ще. 10 раз. Краще, тепер терпіти, не здаватись. Ти стільки терпів, давай, щоб покращити. Давай. 8 раз, давай. Терпіти, без пауз. Можеш, 6 раз. Без пауз, вже. Далі стрибає. 4 рази, ну, закінчуй. Давай. Останні 2. Давай, Андрюха, давай. Остання хвилина пішла, давай. Застрибуй. Остання хвилина, давай. Вже. Вже, Андрюха, максимум поштовхів. Потім один раз зарішає, давай. Максимум викладай. Вже піднімай, вже. Максимум закриваємо. 10 раз толкаємо, давай. 9, давай. 8, ще, не здаватись. 7. Не роздавай, Андрюха. 30 секунд, давай. Андрюха, терпи.
З останніх сил давай! 4, ще! 5, не здаватися! Давай, не здавайся, блядь, давай! Давай! 20 секунд, Андрюха, давай, давай! Давай, підходь! Ще, ще, потерпи! Терпіти! До кінця! Давай, до кінця, терпи, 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 терпи! Останні секунди, Андрюха, ще раз, візьми! Андрюха, давай, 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 давай! Ще, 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 тривай, терпи, терпи! До кінця, до кінця, до кінця, не відпускай, не відпускай! 10 секунд, давай, три поштовха! Три поштовха, 10 секунд! Вже 5 сек, взяв, толкнув! 4, 3, 2, 1, є!